Трамп виводить війська. Президент США у спеціальному телезверненні оголосив, американці покинуть Сирію. Що ще сказав, чого прагне і чому його промова шокувала багатьох співгромадян. Дмитро Анопченко дивився виступ першої особи США. Рішення настільки серйозне і, більше того, настільки здатно вплинути і на рейтинг самого Трампа, і на електоральний настрій в цілому, що президент повідомив про нього не в інтерв'ю журналістам, які він роздає практично щодня, а в спеціальному телезверненні до країни і нації. Сказав, хай хтось інший тепер б'ється за цей залитий кров'ю пісок. Зібравши у так званій дипломатичній залі Білого Дому найближчих членів своєї команди, зокрема поруч стояв держсекретар Помпео, Дональд Трамп виступав близько 15 хвилин. Повідомив, американці таки уходять із Сирії. Ми витратили 8 трильйонів доларів на війни на Близькому Сході, але ніколи по-справжньому не намагалися в них перемогти. І навіть коли всі ці гроші вже витрачено, всі життя втрачено, цей регіон є менш безпечним і стабільним, ніж до початку цих конфліктів. Туреччина, Сирія і курди воювали століттями, і ми зробили для них задосить, тож тепер йдемо геть. Трамп пояснив, Вашингтон хіба що лишить під своїм контролем нафтові родовища на північному сході країни і згодом вирішить, що із ними робити. А щодо стабільності, яку забезпечували американські війська, то президент тепер закликає інші країни регіону допомогти Сирії та Туреччині контролювати кордон між ними. Це телезвернення показало, у президента Трампа від любові до ненависті один крок, і в зворотньому напрямку те саме. Ще не так давно він погрожував Туреччині економічними санкціями, казав, зруйнує їхню економіку, критикував Ердогана, а тепер в цьому телезверненні наговорив йому компліментів і повідомив, Сполучені Штати знімають санкції з Туреччини. Трамп оголосив, найближчим часом хоче зустрітися з Ердоганом. Несподівано, і це після всієї критики, назвав його людиною, яка любить свою країну і робить для неї правильні речі. Всі санкції проти Анкари розпорядився скасувати, але зберігає за собою право передумати. Тобто санкції знімуть, якщо тільки не станеться щось, що нам не сподобається. І це підсумок роботи, яку зробили ми, США, а не жодна інша країна. Отже, план запровадити величезне мито на турецькі товари відкладають. Але, натякають, він все ще існує і може бути реалізований, якщо справи підуть не так. Проте з виступу Трампа, з його тональності, зі слів, які він обирав, було зрозуміло, він не хоче конфронтації. І задоволений тим, що проблема, яка могла перерости у новий військовий конфлікт, що охопив би весь регіон, вирішується зараз без активної участі Сполучених Штатів. Коли ми наказуємо американським підрозділам іти у бій, то маємо це робити тільки коли це відповідає нашим національним інтересам. Коли у нас є чітке бачення, план, як перемогти і як відійти назад. Ось що потрібно. Американська преса пише, все, що відбувається, це через вибори. І це дійсно так. До голосування рік, і президенту Трампу потрібно показати виборцям, що він виконує ті обіцянки, які давав, коли балотувався. Саме тому збудують велику мексиканську стіну, саме тому зараз і виводять війська із Сирії, і, скоріш за все, до кінця року американці покинуть ще одну країну, як варіант Афганістан. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».